6 років в Україні триває невблаганна війна на сході нашої країни. Серед тих, хто віддав своє життя, білоцерківець Владислав. Йому було лише 20. Боєць 72-ї механізованої бригади загинув 2017 року. Українське законодавство його родині, окрім захисту, гарантує ще й ряд пільг та переваг. Пані Юлія після смерті сина має право на житло або ж компенсацію його вартості. Та білоцерківські чиновники, як виявляється, так не вважають. Так як ми маємо право на компенсацію від держави на квартиру, ми подали документи, і знов комісія була засіданням, і нам відмовили в наданні цієї компенсації з такою мотивацією, що у нас є житло. Ба більше, цинізму можна владцям не позичати, встановлювати справедливість, довірили Феміді. Суд першої інстанції родина перемогла, так само, як і апеляцію. Та чи не продовжують намагатися позбавити родину того, що передбачено за законом вже у Верховному суді? Ви знаєте, я хотіла виграти суд і прийти сказати Новогребельській і комісії дуже багато чого. Зараз не знаю, що навіть сказати, але це дуже неприємно. Чим вони мотивуються, я навіть представити не можу, тому що... Вибачте, з моєї точки зору і з точки зору таких мам, як я, вони об'язані нам життям. І не було б так боляче, якби такі історії були виключенням. Та насправді правда вражає. Олександр чекає на заслужену ділянку вже 5 років. У 15-му році, бувши на ротації, я написав заяву на землю, і до цього часу приходять відмови. І це вже 5 років приходять відмови. Значить, на що вони посилаються? На те, що немає незатверджений генеральний план міста. В той час для когось є земля, для мене немає. І все було б добре, якби хіба трохи менше нагадувало відпрацьовану схему. Можна довго слухати виправдання чиновників, та єдина риса, очевидно, притаманна таким випадкам – абсолютна аморальність. Поки воїнам, зась для своїх ресурс знаходиться. В той же час він бачить своїми глазами, як у нас ростуть таунхауси. Да? І замітьте, ці таунхауси ростуть в паркових зонах, коло річок, там постійно якісь історії. То бабушка на них жалувала, що вони там яким-то чином вкрали в неї цю землю. Ну, звісно, що її, напевно, вже уговорили там помовчати. Ми бачимо, на вокзальні зводяться, да, нові таунхауси. Ми розуміємо, що коли самоліта, да, напротив самоліта, за бюджетні кошти провели воду там і ще там щось, да. Дорогу на вокзальні за бюджетні кошти провели. Того ж дня, коли ми почали підготовку матеріалу до ефіру, мала би відбутися зустріч родин та білоцерківських чиновників. Останні не наважилися вийти до людей. Жінки кажуть, найбільша біда у тому, що досвід інших міст абсолютно протилежний. Діляться враженнями візиту у Фастів. Стела стоїть біля мерії з хлопців. Стела біля самої мерії. Розказують, послухайте там на відео, послухають, що мер сказав, що ми повинні заходити на роботу, дивитися на хлопців загиблих, їм в очі, і виходити ми повинні на них дивитися, що дякувати їм, заради кого ми зараз от живемо, ходимо на роботу, радіємо життю, заради них, от і поставив перед мерією. А от у Білій церкві пам'ятник загиблим переносять подалі, як і інтереси їх родичів. Подібних історій про відсутність землі для військових чи ігнорування законних прав матерів та дружин загиблих в Білій церкві чимало. Тож ці жінки закликають не опускати руки, а приєднуватися до них та разом вимагати у влади дотримання прав постраждалих від війни.